«Ні війні» – ці слова в наш час 21-го століття стали життєвою реальністю. Вони на вустах у кожного українця, у серці кожного небайдужного до долі держави. Глибоко усвідомлюють значення цих слів сьогодні і наші діти. Їм зовсім небайдужі поняття патріотизму та любові до батьківщини. Власні бачення подій, свої відчуття і прагнення мирного життя вони стараються відобразити на папері, у своїх малюнках. Всі діти, які долучилися до участі в конкурсі, організованому ДП «Неекен Рогатом», кажуть «Ні війні». За задумом організаторів, конкурс проводився у два етапи. У першому – відбірковому – визначалися автори кращих робіт у містах-супутниках АЕС, які і стали учасниками другого конкурсного етапу, що проходив у Києві, де і визначались переможці дитячо-юнацького конкурсу. Не діти в містах-супутниках АЕС, мабуть, вони на крок попереду своїх однолітків в інших містах, оскільки ну, сама специфіка, сама якби, передові технології спонукають до того, що і діти в наших містах живуть трошечки швидше, трошечки більш емоційно забарвлено. Через те перемога в такому конкурсі, який проводиться на рівні ДП «Неекен Рогатом», це дійсно велика подія, в тому числі в житті міста, в житті нашого колективу, завдяки якому це все відбувається. Другі призові місця у вікових групах з 10 до 13 та з 14 до 17 років. За підсумками цього дитячого юнацького конкурсу у Нетішинок Людмили Квятковської та Ірини Борцової. В інформаційному центрі Хмельницької АЕС нещодавно відбулося урочисте нагородження цих дітей – грамотами та цінними подарунками. Кожна дитина за допомогою пензля передала власне бачення подій, що останнім часом не полишають у спокої український народ, і зобразила свої переживання. В этом конкурсе я приняла участие, потому что из-за обстановки сейчас, которая происходит в стране, и я хотела показать, как важно в то время, как происходит война, объединиться и быть, оставаться дружными и продолжать жить спокойно. Через дану ситуацию в країні я гадала, що одне з найкращих способів заспокоїти людей і надати їм силу для подальшої боротьби. Це розуміння того, що є захист, є на кого покластися, тому у своїй роботі намалювала, що Україну захищає ангел-охоронець, і своїми крилами вона, мов би, захищає від усіх напастей та зла всю нашу країну. Діти кажуть «Ні війні», бо хочуть жити у мирі на сонячній і квітучій українській землі. Я нарисувала гніздо, в якому було 4 аїста маленьких, і їх мама захищала їх від полі, які були, як від війни їх захищала. Сьогодні діти глибоко усвідомлюють значення слів «війна» та «мир». Їм зовсім не байдужі поняття патріотизму та свідомої громадянської позиції. Брати участь у подібних заходах їх спонукає хвилювання за майбутнє рідної держави. Там я також зобразила, що захист України потрібно, і те, що потрібно, щоб всі були єдині, аби змогти захистити себе. Також я брала участь в тому, аби намалювати лист в АТО, коли посилали, тому що я знала, що воякам та хлопцям, котрі зараз в тій частині, що найбільший пік цього, їм потрібен захист та розуміння того, що навіть діти підтримують.